Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про проєкти відновлення «Діалог з ринком» – зустріч представників будівельного ринку у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії – начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Олександре, розкажіть детальніше, що це за проєкти відновлення, діалог з ринком, яка його суть та мета? Ми хочемо провести захід. Це для нас новий захід. До цього у нас такого плану заходів не було. Це ми хочемо презентувати нашу роботу перед бізнесом. На зараз Дніпропетровщина, на жаль, теж має декілька руйнувань житлового фонду, інфраструктури. І завдання, яке стоїть перед нашою службою, це відновлення самої інфраструктури, яка була знищена чи пошкоджена, а також житла. Тому ми хотіли би, щоб ми презентували свою роботу, презентували наші можливості, розповіли про нашу службу, про агенцію, як ми будемо співпрацювати перед бізнесом. Це буде проходити захід в областях з представниками будівельного бізнесу. Таким чином ми плануємо зробити чесні і прозорі відносини з будівельним бізнесом. Розказати про нашу роботу, про ті об'єкти, які ми плануємо відновлювати, і взагалі, яким чином це буде проходити. Бо багато питань у нас на сьогодні, до нас звертаються будівельники з питанням, де ми можемо знайти ті об'єкти, які будуть відновлюватися, чи як ми будемо працювати по їх відновленню. Відверто кажучи, кожен бізнес зараз шукає сьогодні роботу. Так. Тому наше там завдання – бути прозорими на цьому ринку і заздалегідь розказати про нашу роботу, про наші можливості. Пане Олександре, ким саме започатковується цей проєкт у нас в Україні? Ви сказали, 4 міста. Які це міста? Планується у нас Дніпропетровська область, Запорізька область, Донецька область. Ми запрошуємо це на нашій платформі. А також інші заходи будуть проходити в Одесі. Це вже про це буде розповідати вже само агентство. Тобто вони в нас як керівна організація, вони будуть розповідати про цей захід. І перший він пройде в Одесі. На Дніпропетровщині він буде проходити для трьох областей. Це Запорізька область, Дніпропетровська область, а також Донецька область. Тобто частина Донецької області зараз теж знаходиться під контролем України. І я думаю, що після перемоги у нас буде багато роботи щодо відновлення тих об'єктів, які на зараз пошкоджені. Для кого буде це цікаво, для якого бізнесу? По-перше, це представники будівельних компаній. Компанії-проєктанти. Зараз у нас, хто слідкує за будівельним бізнесом, вони бачать, що багато пройшло змін до державних будівельних норм стосовно підсилення захисту на об'єктах. Тому це теж буде цікаво мати інформацію з першого джерела про ту інформацію, яку ми будемо надавати. Цікаво буде професійним об'єднанням, які теж є фахівцями у цій галузі, експертам з технічного нагляду, також інженерам-консультантам, які теж як фахівці повинні допомагати нам в будівельному бізнесі. Зустріч у нас запланована на 22 листопада. Попередньо плануємо залучити до цього заходу це представників будівельного бізнесу. А також представники не тільки Дніпропетровщини, а й Запорізької, Донецької області. Дніпропетровщина завжди, знаєте, як хаб, тобто як міст, який єднає всіх. На сьогодні ми бачимо, що Дніпропетровщина знаходиться на межі декількох областей, де проходять активні бойові дії. І у нас багато вже досвіду по відновленню. Ми вже працюємо, і тому хотіли би, щоб не тільки ми розповіли про нашу роботу, а щоб і люди, які прийдуть на цей заход, щоб вони свій досвід розповіли і, може, якісь поради нам надали. Тобто наше завдання зняти ці перепони, щоб було повністю прозорість між державними структурами та будівельниками.
На зустрічі, ми зрозуміли, будуть представники трьох областей. Так, це Дніпропетровська, Запорізька і Донецька. Можливо, вже контактували, спілкувалися з представниками бізнесу цих регіонів. У нас є форма, вона знаходиться в онлайн. Її додатково треба заповнити, щоб ми мали. Для чого це робиться? Для того, щоб ми мали можливість профільтрувати, які питання нам виносити на цей захист. Тобто ми будемо мати розуміння, що саме турбує на сьогодні будівельний бізнес. В цій формі вони заповнюють так саме тематику. Вони заходять в онлайн. Ми маємо попередньо, бо кількість у нас учасників буде обмежена. Ми не можемо надати всім можливість, але ж ми звертаємо до всіх, але ми розуміємо, що не всі зможуть приєднатися. У нас можливість розглядається навіть підключення онлайн до цього заходу. Тому ми будемо. Зараз ми збираємо заявки щодо кількості учасників, і від цього буде залежати, і навіть по безпеці ми зараз не розголошуємо, де буде проходити цей захід, тому нам потрібно, щоб реєстрація була онлайн. Ми додатково ще повідомимо по місту, де захід буде проходити. З учасниками, я так зрозуміла, безпосередньо потім зв'яжуться вже після подання заявки на участь. Так, да, там інтерактивна форма є, і ми можемо надавати туди додаткову інформацію, тому запрошуємо бізнес долучитися до цього заходу. Посилання на онлайн-форму для участі ми залишимо у статті на сайті Open TV Media та під посиланням на YouTube-канал наш. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, наскільки ж це важливо та актуально під час війни от організовувати такі зустрічі, в чому значущість їх? Будівельний бізнес завжди мав роботу, скажімо так. Да, вони шукали більше об'єктів, менше об'єктів. Після настання військового стану ми розуміємо, що в них потреба є, але ж роботи не так багато. Багато, коли ми розмовляємо з людьми, з будівельниками, вони мають досвід щодо швидкої відбудови, щодо нових технологій, щодо включення в наші будівельні об'єкти таких заходів, які значно підвищать міцність об'єкту та закриють його від можливих атак. Ми за цей період накопили, на жаль, опит, який нам раніше він не був потрібний. Але ж зараз ми розуміємо, що стійкість, яка повинна бути до будівлі, які заходи безпеки треба ввести в будівельні норми. Тому буде присутній наш голова, можна буде задавати питання і отримувати наживу, тобто, відповідь і можливість звернутися навіть до Кабінету міністрів зі своїми пропозиціями щодо деяких змін. Через голову обласної так, адміністрації? Так, голова буде нашого агентства, Мустафа Найєм. Його можна фахово запитати про всі питання, отримати відповіді і навіть внести пропозиції. Розуміло. Пане Олександре, на які результати очікуєте в результаті цієї зустрічі в рамках проєкту відновлення? Ми, по-перше, очікуємо, що у нас підвищиться конкретна спроможність цього бізнесу. Бо якось багато болочок по цьому питанню, що тендери проходять якось непрозоро. Але ж таким чином люди можуть побачити, що цей ринок, він є, він не закритий, до нього можна долучитися. І тому наше бажання тільки, коли є конкуренція, є конкурентна ціна, тому є вже і зниження цінових категорій. Тобто можна очікувати вартість будівельного об'єкту на одному рівні, але ж як і коли з'являються конкуренти, ми розуміємо, що в конкурентній боротьбі з'являється вже і зниження ставки. Мова йде про об'єкти будівництва об'єктів з нуля чи ті, які потерпіли внаслідок російської агресії та повномасштабного вторгнення? Якщо взяти нашу назву, ми служба відновлення та розвитку. Так. Тобто на зараз у нас питання розповісти про ті об'єкти, які у нас є, а далі ми вже будемо рухатися далі. Чи може бути це надією для людей, які ще не відновили своє житло, в яких поцілила ракета, що після цієї зустрічі, можливо, щось зміниться на краще і за них візьмуться, їм допоможуть? Та держава вже працює. Ми бачимо ті об'єкти, які у нас є, що проходить відновлення. Тому є
портал, на якому збирається інформація щодо зруйнованого житла. Тому ця інформація вона вже надходить до Кабінету міністрів і вже першочергово виділяються ті об'єкти, які будуть відбудовані не коли закінчиться військовий стан, а навіть зараз. Який відсоток саме Дніпропетровської області потребує відновлення інфраструктури і житла? Ну, такий відсоток точно ніхто не порахує. На жаль, він є. Ми бачимо кожен день, десь у нас йде влучання, але ж такий відсоток, точно, щоб сказати, я впевнений, що ніхто так його не порахує. Бо ситуація дійсно змінюється. Ситуація кожного дня міняється, і наше завдання не зупинятись. Рухатись. Тобто, якщо є руйнування, треба не чекати, коли щось зміниться, а треба відбудовувати, далі жити. Бо ми живемо сьогоденням, і завтрашній день у нас теж повинен бути. І ми не повинні чекати, коли все закінчиться, ми повинні працювати сьогодні. Так. Пане Олександре, анонсуйте ще раз, коли саме відбудеться зустріч і що на ній буде? Це буде 22 листопада в Дніпрі. Додатково прохання звертатися до нашого сайту, реєструватись, буде посилання в вашій передачі. Зацікавленість у нас в будівельному бізнесі, в компаніях-проєктантах, професійних об'єднаннях, інженерах-консультантах, а також з експертами технічного нагляду. 22 листопада, повторююсь, ми запрошуємо долучитися будівельний бізнес до нашої наради. Допоки може тривати реєстрація учасників? До 22 листопада включно? Так, у нас до 22 листопада можна зареєструватись. Ми не будемо закривати цю інформацію. Так, і я наголошую, що під час зустрічі буде обговорення, які проєкти відновлення реалізує агентство в областях, як у будівельному бізнесу взяти участь у відновленні, які змінились вимоги до підрядників. Тобто, дійсно, інформація актуальна і потрібна, обмін цією інформацією потрібен як нам, так і представникам будівельного бізнесу. Так. Дякую. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про проєкти відновлення, діалог з ринком, зустріч представників будівельного ринку у Дніпрі. В гостях нашої студії був начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook OpenTV Media/відкритий. Читайте на сайті OpenTV Media. До зустрічі в ефірі.